Заробітна плата, всі платежі будуть виплачуватися. Закриття з приводу десь, можливо, нестачі якихось грошей і так далі, мова на сьогоднішній день не йде. Мова, наскільки мені відомо, йшла і, в принципі, десь жителі погодилися, можливо, на декілька днів призупинити садок, їм там не виникла необхідність перекрити частину якогось там даху, десь відремонтувати. Але це батьки погодилися, враховуючи те, що на зиму треба вирішити ті всі питання.